Спочатку панельна дискусія, потім знайомство зі спікерами експертних паралелей, а далі робота по локаціях. Так у Хмельницькому ліцеї номер 3 розпочали свою роботу вчителі-учасники міні-едкемп. Сьогодні вони діляться досвідом та вчаться створювати безпечне середовище під час навчання в умовах війни. До прикладу, директор інклюзивно-ресурсного центру із Полтави Сергій Зайцев розповідав вчителям, як себе мають поводити дорослі під час спуску в укриття з дитиною, про допомогу школярам з інвалідністю під час повітряних тривог. Живемо під час повітряних загроз, маємо, на жаль, трагічні випадки, коли були прильоти. І як ми рухаємося, як ми розвиваємося, як ми забезпечуємо і створюємо це безпечне середовище. Зрозуміло, що безпечне приміщення мусить бути підлаштоване для дітей з особливими освітніми потребами, для маломобільних груп населення. І чи ми можемо подолати неспокій і почати жити в контексті нинішніх умов? Старший викладач кафедри психології та інклюзивної освіти Рівненського обласного Інституту післядипломної освіти Андрій Озарчук та його колеги працюють за допомогою штучного інтелекту 3 роки. От вам буде надана оця бібліотека моя, трошки пізніше. Є чудовий інструмент для початкових класів «Автодрау». Ідеальний інструмент для вивчення комп'ютерної графіки. Як він працює? Освітянин каже, є чимало інструментів, які зможуть полегшити рутинну роботу педагога і стати незамінним йому помічником. Я продемонстрував кілька прикладів, як штучний інтелект може генерувати дидактичні матеріали, інтерактивні завдання, інтерактивні вправи, інструменти для створення фізкульт-хвилинок на уроках, інструменти для створення навчальних презентацій, інструменти для створення оцінювальних тестів і багато-багато іншого. Крім того, поділився досвідом впровадження різноманітних інструментів штучного інтелекту і їх можливостями використання на різних етапах уроку, причому навіть для різних навчальних предметів. На міні-едкемп приїздять вчителі практики з різних регіонів, розповідає координаторка проєкту міні-едкемп, вчителька хімії Хмельницького ліцею номер 3 Наталя Зима. Я сьогодні, наприклад, вперше від реальної живої вчительки почула про безпекову ситуацію у Харкові. Я почула думку вчителів і вчительок з Шепетівського району, в них також там дуже непросто. У нас є полтавчани. Ви знаєте, зараз ситуація там зовсім складна, і вони в цій ситуації навчаються, і в цій ситуації вони намагаються створити це безпечне середовище. Приїжджають ті, хто в цій темі, приїжджають ті, хто займається створенням безпечного освітнього середовища. Організаторка едкемпу, директорка ліцею номер 3 Олена Кенц каже, на сьогоднішню зустріч приїхали більше 150 освітян із різних регіонів країни. Сьогоднішня тема стосується культури безпеки, стратегії і інструменти культури безпеки. Це з Києва, це з Харкова, це з Херсона, це із Славути, це із Полтави і левова частина Хмельничан. За словами Наталі Зими, обмін думками педагогів проводиться вже вшосте. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.